дійсно, до 1709 року Україна століттями вже воювала проти Московської імперії, як би вона не називалася. І хто знає, як би відбулася історія, якби ця жовто-блакитна армія шведів і українців перемогла тоді. Не перемогли. Не перемогли і зараз 300 років мусимо воювати знову ж таки одвічним українським ворогом, Російською імперією, Радянським Союзом і тому подібне. Після Полтавської битви УНР і в ці часи, в 20-ті роки, так само, як і козаки в 18 столітті боронили українську землю тоді вже від комуністичних окупантів, які прийшли знову ж таки з півночі, сходу. І повстанські загони, які були також на території Диканщини, Великих Будищ, воювали, не змогли. Потім була Друга світова війна. І зараз наші діти, наші батьки мусять воювати з одвічним ворогом, щоб здобути незалежність і щоб нарешті реально запанував мир на Україні. І тільки коли ми знищимо цю Російську імперію, українці можуть в такій гарному сенсі здихнути.